Він рухається, де б ви не були, чим би ви не займалися. Перший рівень. Витрати більше, ніж доходи. На цьому рівні він називається фінансова яма. Хто вивчав історію в школі, згадає, що колись у нас були люди в рабстві. І от коли людина боргувала грошей своєму хазяїну, його реально саджали, викопували яму без їжі, без води, під палящим сонцем, саджали і чекали, поки не хтось не віддасть за нього гроші. Тому цей термін вже йому 3000 років – фінансова яма. Зараз у нас це сучасні люди, які нагрібають 100-500 кредитів. І от чому я запитувала, до речі, про фінансове навантаження? Да? Коли, пам'ятаєте друге запитання, що я можу запланувати великі покупки і оцінити фінансове навантаження? Люди дуже часто бажанням, тобто кредит – це таке, знаєте, імпульсивне бажання, іноді це психологія. Я хочу себе чимось побалувати, мені щось дуже треба, або це невміння накопичувати. Тому що були б у вас гроші, ви б не брали кредити, наприклад, ви б прийшли, вивалили там пачку і це вирішили. Фінансова яма, вона зараз вирішується лише одним. Це те, щоб ми навчилися жити на те, що ми маємо, коли доходи дорівнюють витратам. Це другий рівень. Він називається «Життя в нуль». На цьому рівні левова частка українців. Скільки заробили, стільки витратили. І не формують накопичень. Тут немає. Я бачила опитування перші місяці війни, типічний Дніпр. Запитували, скільки у вас взагалі накопичень? І там були градації. От як ви думаєте, в Дніпрян, скільки людей взагалі не мають накопичень зі 100%? Більше половини. 60%. 80%. 73%. 73% людей, а пройшло опитування більше 3000 осіб, не мають взагалі накопичень. Це велика проблема. В чому проблема? Тому що якщо на цьому рівні щось трапляється, да, ви ніби вже вийшли, да, заробив, витратив, 500 гривень залишилось, ура, 31 число, не помру, 1 числа буде зарплата. Велика проблема в чому? Що якщо щось трапляється, одразу падає людина сюди. Тому що немає накопичень, одразу позики, борги, продається майно і таке інше. Третій рівень. Доходи більше, ніж витрати. І вже ми починаємо гривню міняти на долари. Це максимум цього рівня. Це приємно. Це фінансова безпека. На цьому рівні дуже багато людей, які народилися там 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Тобто для них от важлива кубишка. От щоб була кубишка, зі мною. Я так зі своїми батьками спілкуюся, вони такі, ні-ні-ні, от фізично має бути валюта вдома лежати, щоб вона прямо, щоб опора була. Дуже гріло. Да, дуже гріло. Але яка небезпека? Ніби вже краще, ніж тут, так? Але починається ось тут знецінення грошей. За останні 5 років, як ви думаєте, наскільки знецінилась гривня? 4 роки. Краще в відсотках зі 100. Ну, відсотки 40, 40, 400, 50. 55%. Якщо у вас 5 років тому була, наприклад, 100 тисяч, тепер вони у вас так і є, але товарів і послуг ви на них можете купити в половину менше. Долар за останні 5 років знецінився на 16%. Ніби краще, але все одно. Інфляція є в будь-якій валюті світу. Тобто, непогано гривню переводити в валюту, тому що за рахунок нашої девальвації, за рахунок того, що курс росте, ми можемо... У мене, до речі, колега знайшла нещодавно в сумці чек 2013 року. Зберігся прямо з датованими цими... І от якщо тоді... І це був на Новий рік. Вона тоді на Новий рік купила продуктів на 360 гривень. Зараз ми зайшли, подивилися цю суму, це зараз майже 2000 гривень. От прям реально, да? Тобто ніби продукти ті самі. От як дітям, наприклад, пояснити, що таке інфляція? А ну давайте. Вам до вас приходить підліток, каже, що таке інфляція? Зараз ти можеш купити один. Ні, таке інше. І ми всі знаємо, що ці ресурси з кожним роком скорочуються. Да? Прісна вода скорочується, нафта скорочується. І оскільки воно скорочується, його цінність дорожчає. А це все використовується в доставці, в виробництві. Да, от хліб-то той самий, але електроенергія подорожчала, так. Доставка подорожчала, так, зарплата зросла, так, тому хліб-то той самий, але колись він 5 гривень, зараз вже 16 гривень, так? Інфляція є в будь-яких валютах світу. Тому... Продають. Що? Вони ж продають. Так, так. Вона не вистачає. Так. Вона становиться. Так.
тому, якщо у вас вдома сума як на квартиру або на її половину, погано. Да? Тобто вони дуже-дуже сильно знецінюються і ну, починається, знаєте, тобто вам треба ще більше докладати щороку, щоб перекрити ось цю різницю. Раніше банки можна було вжити, зараз вони лопають. Ну чому? В нас десятка тримається. Які саме банки? Історію. От, до речі, класне запитання, що ви сказали про банки. У нас зазвичай як люди? У нас є банком в Україні. Окей. Це може бути ваша суб'єктивна думка, я її поважаю. В нас зазвичай, ну от я працювала в банку, в нас, я в пубі працювала. Це не реклама, просто це моє життя. І в нас, нам, коли певні банки лопались, я за 5 років тричі якісь банки, тобто на нас переводили виплату коштів людей. Да? І от там зазвичай люди як думають, чому вони найрозумніші? Якщо десь банк показує найвищі відсоткові ставки по депозитам, о, треба туди віднести гроші. Всі ж показують там 12, а тут 15. Так, звісно. А коли банк так показує, означає, що йому не вистачає. Тобто банки, вони як? Вони залучають від вас гроші, формують резерви, з цих резервів частина має залишатися, а певну частину вони видають у кредитах. І от у них така екосистема працює. І коли банк ставить відсотки вищі, ніж загальний ринок, це не тому, що це суперпропозиція, туди треба нести гроші, а це тому, що йому не вистачає. Він так, ну, як, ну, намагається залучити більше людей. Акція. Заманює. Да, акція. Але так само акція в магазині. Ну це ж не від доброї волі власника, да? Ну, чесно. Це ж не тому, що він такий прокинувся, все, всім по 50, мінус 50 сьогодні. Ні, це хапають людей, які от саме за такими, сьогодні 100, завтра 200. Треба туди вкладати. Тому класно, що ви підняли тему про банки. Далі, четвертий рівень називається фінансова стійкість. Так само, доходи більше, ніж витрати, але вже ваша валюта починає десь працювати. На цьому або перехід з цього на цей рівень відбувається, коли вже починається. О, цікаво, інвестиції, якісь такі інструменти, франшизи, да? Тобто людина вже починає цікавитися, де ж та валюта може працювати. П'ятий рівень – доходи більше, ніж витрати, і він настає тоді, коли відсоток від вашого, тобто все, що йде в інвестиціях, воно йде від чого? Від капіталу. Якщо ви побачите список Forbes, там ніколи не буде, скільки заробляє Ілон Маск. Там завжди будуть капітали. Ви прямо можете подивитися рейтинги, там будуть капітали. А з чого вони створилися? Що люди колись почали десь накопичувати. І коли ви бачите хайпові ці новини, що там не знаю, хтось з відомих, там Білл Гейтс купив крипту, він так купив крипту, але він купив на 5% від свого портфелю, а 90% в нього в нормальних захисних інструментах. Це не означає, що він 100% свого портфелю перевів крипту. І отже, цей рівень настає, коли відсоток від вашого капіталу може перекрити ваші щомісячні витрати. Наприклад, українців. Наприклад, у вас є квартира, в якій ви не живете, ви здаєте її в оренду, і на суму цієї, якщо ця сума перекриває ваші витрати на місяць, ви є фінансово незалежною людиною. Тому що, окрім вашої основної роботи, є ще додаткове джерело, яке ви собі формуєте. Наприклад, там іншого, да? Тобто, наприклад, на інвестиціях. Ми інвестуємо в інші бізнеси, формуємо собі портфель для того, щоб потім отримувати дивіденди, частину прибутку. І воно нас підтримує. Так? І шостий рівень називається фінансова свобода. Це коли у вас вже ну, стільки відсотків вам дає капітал, що вам вже, до речі, це називається зараз рантьє. Раніше рантьє була професія, яка здавала щось в оренду, а зараз це людина, яка взагалі може жити на відсотки і не працювати. Є такі люди в світі, вони просто живуть на відсотки від свого капіталу, не працюють. Інвестори працюють. От є різниця. Інвестор, я працюю і накопичую, рантьє, коктейлі, пляжі. Але це таке, я не знаю, мені здається, це досить сумно. Це взагалі не працювати, немає якогось драйву, не знаю. Ну, там друге. Ми ще не там. Окей, от такі фінансові рівні. Поява, життя в нуль, фінансова безпека, фінансова стійкість. І от список Forbes. Це забезпечує себе повністю завдяки пасивному доходу. І це все можна створити. Я вам скажу, що